Вітаю усіх, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо головні новини України та світу. Коротко, але з певною рефлексією та поясненнями. Мене звати Ілля Кабачинський, «Контекст» створюється Mind.ua та Bov Media. Перша важлива історія – це відключення електроенергії, які вже стають, скажімо так, постійними. Чому це відбувається зараз, хоча начебто на дворі тепло, а скоро взагалі літо? Справа, знову ж таки, в одному і тому самому. Це дефіцит електроенергії. На всіх не вистачає. Влітку люди витрачають електроенергію, наприклад, не на те, щоб квартиру обігріти чи будинок, а на те, щоб охолодити. Те ж саме з офісами, з бізнесами і зі всім іншим. Тому електроенергії не вистачає. Чому її не вистачає, я думаю, ви і так чудово знаєте. Росія знищила практично всі теплові електростанції в Україні, нанесла кілька досить таки важких ударів по гідроелектростанціям, знищивши, власне, генеративну цю частину на цій інфраструктурі, а також повністю залишається окупована Запорізька атомна електростанція. Частина блоків інших трьох атомних електростанцій України знаходиться в ремонті. Це ремонт плановий, вони будуть на літо, їх спробують всі повернути до роботи, але якийсь час дефіцит електроенергії залишається. Україна не генерує так багато енергії зараз, як би могла генерувати, якби не було війни. У нас є, скажімо, такий рятівний круг. Цим рятівним кругом є Європа, а саме можливість імпорту електроенергії до України. На жаль, того, що ми імпортуємо, не вистачає. Ми імпортуємо приблизно 1700 мегаватт. Можливість збільшення приблизно ще на третину, на 500-600 мегаватт. Але ми не маємо, по-перше, згоди зараз від Європи і, можливо, зможемо її отримати пізніше, зважаючи на критичність ситуації. Тобто, просто того, що ми генеруємо самі, і того, що ми імпортуємо, не вистачає. Є якийсь дуже-дуже дивний міф про те, що Україна продає свою електроенергію і заробляє гроші, а українцям цієї електроенергії не вистачає. Насправді ні, так зараз не працює. Вся електроенергія, яка генерується в Україні, вона залишається зараз в Україні, тому що в Україні дефіцит. Якби у нас був профіцит, якби у нас була Запорізька атомна електростанція, були всі ТЕСи і нашої електроенергії було багато, тоді б, да, ми могли її продавати. Насправді проблеми почалися десь за 2-3 тижні до цього, але тоді відключали зазвичай бізнес. Бізнес виключали в вечірній час, там в денний час, і тоді споживачі, такі як ми з вами, звичайні слухачі, мали електроенергію. Зараз навіть відключення бізнесу недостатньо, і тому доводиться виключати і простих споживачів. Це відбувається, знову ж таки, через те, що атаки на енергетичну інфраструктуру не припиняються. Влітку ці відключення можуть продовжуватися, знову ж таки, тому що споживання зростає, а не зменшується, як би хтось міг подумати. Росія продовжує удар, ремонтувати не встигають. На осінь, можливо, ситуація покращиться, на зиму у випадку, якщо вдасться трохи відновити того, що знищено, покращити захист, нам дадуть більше ППО, ми будемо відновлювати те, що відбувається, дефіцит може складати приблизно 10-15%, це позитивний сценарій. Я був на одній закритій зустрічі з представником великої енергетичної компанії, він каже, що відновлення інфраструктури поступово може відбуватися, тому що європейські країни, європейські уряди йдуть нам на зустріч. Що це за зустріч? Наприклад, теплова електростанція є в, не знаю, уявимо, в Німеччині. Але там вони вже не працюють. Для них це застаріла технологія, вони відмовились. Вони вирішують, окей, тоді ми можемо взяти всю цю апаратуру, всі ці компоненти передати в Україні. Це займає певний час, якийсь на те, щоб розібрати, якийсь на те, щоб перевести, якийсь на те, щоб імплементувати. Це, знову ж таки, всі ці процеси коштують грошей, але потім їх привозять сюди і відновлюють. Частину ТЕС відновити можна. Тут ми впираємося в питання ППО. Знову ж таки, живий кейс, компанія одна відновила електростанцію, свою ТЕС, через 2 тижні по ній прилетіла ракета. Тому без насичення ППО буде важкувато, але прямо зараз, в момент, коли ми записуємо цей епізод, проходить Рамштайн, і основна його тема – це посилення протиповітряної оборони України. Є такі інсайди про те, що ще 2 Петріоти нам передадуть і забезпечать ракетами для того, аби Україна могла захищатися. Нагадаю, наприклад, Трипільську ТЕС знищили, тому що просто не вистачило ракет, аби збити всі російські ракети, які на цю ТЕС летіли. Тому ми повинні змиритися з тим, що, власне, відбувається зараз, і, напевно, знову ж таки, соціальний меседж від наших
енергетиків, намагайтесь, будь ласка, у піки ці з там, не знаю, 7 до 9 ранку до 10 і приблизно з 6 вечора до 10 вечора використовувати поменше енергії. Спробуйте всі, не знаю, там якісь побутові історії, там випрати білизну, включити посудомийну машину, не знаю, запустити одночасно чайник, пилосос, комбайн і ще щось, перенести на інший час для того, аби в енергосистемі був хоч якийсь трошки баланс. Якщо його не буде, будуть аварійні, екстрені відключення. Також, знову ж таки, повторю просто слова нашого міністра енергетики. Варто готуватися до гіршого. Тому, будь ласка, подбайте і про якісь горілки, і про екофлоу, павербанки. Це те, за що відповідальність лежить на нас, а не на нашій державі. Тому, будь ласка, це те, до чого потрібно готуватися, те, з чим ми будемо наступні місяці жити. Другий важливий момент з міжнародної політики. Я думаю, всі подивилися, що побачили, загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі. Вже було мільйон мемів про те, що шкода, що не президент Росії, а президент Раїсі. Він загинув в вертольотній катастрофі, в авіакатастрофі, його вертоліт розбився в горах. За попередньою інформацією, це сталося через погану видимість і помилки пілотів, а також є інформація про те, що сам вертоліт вже був застарілим, він є західним, але, нагадаю, санкції на Ірані 45 років, туди не постачаються деталі, і він не був вчасно технічно пройдене обслуговування його. Хоча, звісно, експертиза можливо буде, можливо, вже не буде проводитися, невідомо. Що цікаво, цей епізод дуже сильно нагадує серіал «Homeland». Якщо хтось дивився, там, здається, в останньому сезоні, бачите, вже за спойлер, також була історія про смерть президента саме на гелікоптері. І причиною також була не якась диверсія, а саме технічні проблеми, власне, цього гелікоптера. Серіал непоганий, можу від себе додати. Що для нас найважливіше? По-перше, з тих всіх аналітичних матеріалів, які я прочитав, подивився, вивчив, зміни у співпраці Росії та Ірану, скоріше всього, не буде. Нинішній віце-президент Мохаммед Мохбер, який виконує обов'язки керівника країни, продовжуватиме політику власне свого попередника. Всі наступники, які теоретично можуть зайняти місце президента, це станеться протягом 50 днів з дня загибелі, пройдуть президентські вибори, також є консерваторами і продовжуватимуть політику свого президента. Тобто Іран продовжують працювати з Росією. Росія для них великий, дуже важливий союзник, так само, як і Китай, тому що Росія продовжує купувати щось у Ірана, продавати щось Ірану, і відбувається обмін для Ірана. Це важливо, що вони знайшли такого потужного зовнішнього великого для них союзника. Ми не побачимо зупинки їхньої діяльності, вони будуть і далі постачати шахеди, технології, ракети. Поки ми їх не бачили, можливо, вони також підуть. Тому для України змін не буде. Глобальні лідери запереживали. З'явилося декілька статей в міжнародних авторитетних підкреслю виданнях про те, що в Сполучених Штатах Америки реально боялися і досі продовжують боятися, що для Ірана ось ця смерть може стати таким собі стимулом для того, аби почати якісь певні бойові дії. Тому що вже йде такий наратив, що за смертю президента Ірану стоять американські спецслужби, ізраїльські спецслужби, і, можливо, вони використають це для того, аби почати якісь атаки, якусь війну. Як ми бачимо, наразі навіть подібних заяв немає, або до початку війни. Скоріше всього, це якраз і обмежиться тезами про те, що причиною стали власне американські санкції, і вони винні у смерті. Нагадаю, раніше у нас вже був епізод про Іран, і там ми розповідали, чому він не готовий до великої війни з Ізраїлем і загалом до великої війни у цьому регіоні. Сама країна не є настільки потужною і не є настільки однорідною для того, аби починати велику війну. Навіть незважаючи на те, що для нас Іран здається таким, знаєте собі, одноосібним монолітом, який проти всього західного світу, всередині є різні, скажімо так, команди, угрупування, які мають різний погляд стосовно майбутнього розвитку України. В когось радикальніший, в когось менш радикальний, але наразі немає, скажімо так, бази для того, аби починати велику війну, тому для європейців це може стати таким собі, і американців, таким собі заспокоєнням. Знову ж таки, це дуже важливо для України, оскільки в такому випадку вона може зосередити свою увагу саме на тому, щоб працювати з європейськими, американськими лідерами на отриманні допомоги для неї. Це наша задача зараз, насправді, номер один, тому що, знову ж таки, ресурсів на все не вистачає.
А не вистачає, тому що Росія відкрила новий фронт. Нагадаю, 10 травня почався наступ на Харківщині. На даний момент, з того, що ми маємо з офіційних джерел, максимальне просування вглиб до 10 кілометрів, ширина лінії фронту приблизно 70 кілометрів. Україна стримує російські війська і поки їх не вдалося відкинути, але знову ж таки, якщо ми говоримо про те, чому це сталося, як це сталося і чому росіяни просуваються, є різні якісь прогалини зі сторони української оборони. Там Сирський казав, що вони очікували цього нападу, але Росія, бачачи, що резерви йдуть на Харківщину, почала цей наступ швидше. Можливо, зараз Росія також починає наступ і на Сумській області для того, аби ще більше розширити фронт, аби ще більше розтягнути українські війська і змусити їх обороняти більшу територію. Знову ж таки, до цього вони готувалися давно, весь березень, квітень. Хто слідкував на такому сумському пробіжжі з Росією, постійно працював диверсійні групи та обстріли. Потрібно розуміти, що у росіян є одна дуже-дуже велика перевага, якої, на жаль, немає у нас немає зброї, аби від неї відбиватися. Це КАБи. Це величезні важкі дуже ракети, які летять на наші позиції з великої відстані, там 50-70 кілометрів, і знищують все. І укріплення, і, на жаль, вбивають людей. І є такою, скажімо, великою загрозою. Раніше їх не використовували так ефективно, але ви бачите по Авдіївці, що може бути, коли Росія застосовує. Тому що тоді їх падали просто десятки, сотні на голови оборонців, вони знищують все. Коли на тебе летить півтора тонна бомба, ніяке укріплення вже не встоїть. Щоб могло, як би Україна могла захиститися? Звісно, це якісь установки для ППО, літаки, і це б дозволило відігнати російські літаки, аби вони просто не могли запускати ці ракети по ці бомби по території України. Але, на жаль, ППО у нас не вистачає, а F-16 досі не в Україні. Тому це, скажімо так, зброя, яка дозволяє росіянам тиснути, але Україна поки втримує навіть той самий Вовчанськ, невеличке місто на кордоні України та Росії. Росіяни зайшли на територію міста, але не захопили його та не витіснили звідти українські збройні сили. Поки думки аналітиків стосовно плану росіян щодо цих територій розходяться, зокрема, хтось говорить про необхідність там створення там сірої зони, буферної зони. Хтось говорить про те, що Росія просто хоче просунутися вперед на таку територію, аби можна було використовувати ствольну артилерію для обстрілу самого міста Харків. Там відстань не дуже велика, але ми бачимо, що йде спроба розтягування українських військ, українських резервів для того, аби вони не концентрувалися в одному місці, а розпорошували свої сили. Насправді, тому й дуже важливо, що зараз європейські країни, Америка активізувалися в планах постачання зброї. Зокрема, от на момент запису також з'явилася інформація від Іспанії, що вона передасть новий пакет допомоги з новими танками леопардами. Це все для України супер важливо. Тому очікуємо, що цього буде лише більше. Вступив в силу закон про мобілізацію від 18 травня. Я думаю, ви вже всі прочитали і побачили те, що було про нього написано. Важливо тут відзначити, що з'явився електронний кабінет, застосунок, який називається «Резерв Плюс». У ньому пройшло реєстрацію вже більш як 450 тисяч людей. У когось інформація відображається актуально, у когось не актуально, але як перший етап оновлення інформації про себе, держава закликає використовувати саме цей застосунок, тому що територіальні центри комплектування не справляються з навантаженнями. Тут дуже важливий момент, така рефлексія, що я думаю, якщо ви бачили дописи в соціальних мережах, ви чули, можливо, від своїх друзів, що піти і оновити дані до ОТЦК, насправді це великий виклик. Вони здатні провести дуже малу кількість людей за день, працюють по визначеній кількості годин, і часто, ну якби, ти можеш ходити тиждень, але все одно не оновити свої дані, навіть маючи ось таке бажання. Застосунок «Резерв Плюс» провів за там 1-2-3 доби 450 тисяч людей. Насправді для держави це має стати великим сигналом про те, що діджиталізація і проведення через онлайн подібних історій, воно повинно стати основою, не додатком, таким придатком до тої структури, що існує зараз, а основою. На жаль, ми йшли до неї дуже довго, хоча маємо приклад дії і того, як вона працює, але зараз потрібно працювати саме над цим, тому що це здатна ця інформація, ця машина, скажімо так, діджитальна, здатна обробляти більшу кількість інформації, зразу охоплювати більшу кількість людей, і далі вже можна використовувати її як основу, а ТЦК як якусь історію, яка буде працювати більш точково. Тому
це те, над чим варто подумати, чим варто зайнятися найближчим часом. Інакше, як рахували колеги з інших видань, для того, аби обробити заявки від чи обробити інформацію стосовно 5-7 мільйонів військовозобов'язаних чоловіків в Україні, 2 місяці не вистачить, які визначені законом, не вистачить і 10 місяців. Це дуже довга процедура на настільки величезну кількість людей. І приклад «Резерв Плюс» має стати для держави великим таким, знаєте, показником, і з ним потрібно працювати. Насамкінець хочу нагадати про те, що відбувся бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Усик переміг за рішенням суддів, але будемо відвертими. Якби суддя не зупинив бій, то у одному з наприкінцевих раундів, то Усик би переміг достроково. Він є першим боксером, який дав Тайсону Ф'юрі поразку. До цього у Тайсона було 35 перемог. Сам Тайсон, звісно, повівся як бакважан. Він в своєму після рингу інтерв'ю заявив, що Усику дали перемогу, тому що в Україні війна. Це була дуже-дуже дивна фраза, тому що всі бачили, як, власне, відбувався цей бій і що там було. На жаль, невідомо, скільки боксери отримують в гонорарах. Говорять про те, що 70% піде точно Тайсону Ф'юрі, 30% Усику. За різною інформацією, цей призовий фонд склав приблизно 150 мільйонів доларів, тобто більше сотні піде Тайсону, і промоутери Тайсона казали, що менш ніж на сотню він би на цей бій не йшов. За різними даними, Усику піде від 30 до 60 мільйонів доларів, не без врахування спонсорських контрактів. Я думаю, ви бачили, як він виходив на сцену, які там були бренди і про кого він говорив. Що цікаво, є думка, є інформація, що Ф'юрі начебто 1 мільйон доларів зі свого прозового гонорару задонатить на допомогу Україні, але поки підтвердження, що ця сума кудись надійшла, також немає. Усик стає абсолютним чемпіоном світу, 4 версії поясів у нього вперше за 25 років. Але що цікаво, одна з боксерських федерацій заявила про те, що забере у Усика свій титул. Це Міжнародна боксерська федерація IBF. Чому вона це забирає? Тому що начебто ось цей пояс в Усика дуже довго, і йому потрібно його захистити. А він його не може зараз захистити, тому що його наступний бій – це матч-реванш з Тайсоном Ф'юрі, який прийде в жовтні. І тому в Усика цей пояс забирають, віддають його іншому боксеру, і там вже буде нова, скажімо так, історія боїв за цей пояс. Тому якщо Усик захоче повернути собі цей титул, йому потрібно буде провести новий бій. Але, так чи інакше, навіть ці кілька днів Усик був головним чемпіоном, найпотужнішим боксером в історії України, тому що у братів Кличків були ці пояси на двох, але в когось одного з них цих всіх поясів не було. Радіємо за нашого великого героя. До речі, матч-реванш знову ж таки пройде в Саудівській Аравії. Ця зала називається Kingdom Arena. 12 жовтня 2024 року вже можна купити квитки від 400 доларів. На цьому все. Це був «Контекст», подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. «Контекст» створюється MindUA та Wolf Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.